На черзі у нас перша ліга. Маємо представника, футбольний клуб «Рух» у черговому турі на рідному стадіоні. На домашньому стадіоні приймали ФК Миколаїв. Безпрограшну серію команда «Рух» зберегла. Щоправда, перемоги здобути не змогла. Тарас, ти був на цьому матчі, бачив усі подробиці і вже готовий розповісти. До уваги, дивимося сюжет. Дивимося в сюжеті. Великі постери гравців на трибунах та присутність на матчі президента клубу, що перед початком поєдинку мали б мотивувати рухівців на класну гру. На це також сподівалася і ця красуня на трибунах. З перших хвилин жовто-чорні перехопили ініціативу. Підопічені Леоніда Кучука контролювали м'яч та грали першим номером. Після подачі зі стандарту Роман Никитюк намагався вразити ворота суперників ударом головою. Безрезультативно. Миколаївці відповіли ударом Войцеховського з розвороту. Це той же Никитюк заблокував постріл. Гості продовжували діяти другим номером і робили ставки на контратаки та дальні удари. Втім, надійно в рамці воріт діяв Роман Мисак. Відтак на перерву команди пішли з нулями на табло. Дуже агресивна команда, дуже хороші виконавці, тому я думаю, що в першому таймі ми не дали їм створити і преимущество, і, мабуть, ту ігру показати, яку вони планували на матч. Гравці Миколаєва видали класний початок другого тайму, і вже на 51-й хвилині гості вийшли вперед. Валерій Рогозинський в центрі поля зіграв на перехопленні, протягнув м'яч і пробив поворота Романа Мисака. Голкіпер Руху удар парирував перед собою. Першим на добиванні був гравець Миколаєва Войцеховський. 0-1. Валилось все, передачі, проігрували єдиноборство, лінія защити грала неуверенно. Лінія атаки полузащиті, значить, фактично вивалялось 5-6 позицій. Відновити паритет міг Леандро, але його постріл відбив воротар гостей Денис Старченко. Далі на полі було багато боротьби і до небезпечних моментів справи не доходило. Коуч Руху Леонід Кучук намагався змінити хід поєдинку і кинув в бій півзахисника Ростислава Русина, який під завісу протистояння виправдав сподівання наставника. На 88-й хвилині Данило Кондраков віддав проникаючу передачу на Русина. Ростислав один дотик пробив і відновив статус-кво. Большой объем работы ребята сделали в этом матче и, наверное, создали такую нервозность в конце матча у своих ворот. Ну и, конечно, заслуга Руха, что они и пытались второй мяч забить, то есть был навал такой, и за счет подборов, за счет комбинационных действий уже возле штрафной они создали такие неприятности. Згодом класний рейд до воріт Миколаєва здійснив Максим Каленчук. Втім, такі дії півзахисника в забитий м'яч так і не втілилися. Ну, слава Богу, ще я не остановився, понимаєте? А так, якщо б я остановився, сел там на скамеечку, все, ми б цей матч проиграли. А так я искав варіанти, як можна його, фланги міняв, як можна його спасти. От і не болить там. У підсумку 1-1 бойова нічия у Львові. Рух продовжує свою безпрограшну серію до 4 поєдинків. Ну що ж, друзі, ось такий непростий домашній поєдинок. Панове експерти, знаю, Костянтине, що ви були на матчі, бачу вас. Скажіть, будь ласка, які враження гра Руху залишили після цього поєдинку? Як бачимо, головний тренер не надто задоволений діями своїх підопічних в цьому поєдинку. Ну, сподобалось в цьому матчі, що кожен гравець Руху вже знає, що йому треба робити. Получається, не получається, це вже таке, як то кажуть, час потрібний. І мені здається, що дуже авторитет тренера давить на гравців. І вони, коли грають, вони трохи переживають за свої помилки. Їм треба привикнути до тренера, а тренеру треба привикнути до їхніх помилків, помилок, тому що їм трошки тяже. Мені здається, що от ім'я Кучука давить на них. Їх трохи якби скрипощає, і вони не можуть зробити те, що вони хочуть. Але появилася дисципліна, появилось, кожен знає, що на його місці треба робити. Як тільки вони додали швидкості, вони перехватили ініціативу, дожали і зрівняли гол. Ну, зрівняли рахунок матчу. Ось. Але їм не дозволяє грати так, як вони вміють. Оцей авторитет тренера. Це моя така думка, тому що вони перший раз побачили, спочатку його бачили на телебаченні, побачили вживу, і тепер з ним працювати, їх це трохи зажимає. От коли вони вже до нього привикнуть, тоді їм вже буде легше. От і все. Але гра сама сподобалась тим, що видно, що футболістів є. Починається бути такий клас, вони вже більш солідніші. І от їм мішає це, що вони трохи зажаті. Привикнуть до Кучука, і тоді буде все добре. Слава, все ж таки, маленьке спостереження. Команда вже вкотре змушена проявляти характер. Особливо в домашніх матчах. Бачили з Прикарпаттям, пропускаємо, пізніше за рахунок характеру десь вигризаємо
цей матч. Це є дуже добре, значить, команда вже має характер, значить, цей характер з'являється. Крім того, ми вже сьогодні згадували про таку часту зміну тренерів у всіх львівських командах. Хочеться, такі ж процеси були і в Русі в попередні сезони. Хочеться сподіватися, що керівництво Руху знайшло тренера, який зможе Рух привести до виконання завдань. І погоджуюся, що, напевно, трошки бракує хлопцям більше креативу на полі. І потрібно розуміти, що в цьому сезоні вже таких великих турнірних завдань нема. Над футболістами не давліє результат. Тобто навіть якщо якась може статися похибка чи якась усічка з результатом, це не є біда. Мені здається, що цей час до літа потрібно тренерам максимально використати, спробувати різні схеми гри, дати більше можливості хлопцям для креативу, для того, щоб вони відчули впевненість, для того, щоб якщо прийде міжсезоння, вже тренери чітко розуміли потенціал гравців, які мають сьогодні вони в розпорядженні, і тоді чітко розуміли, яке їм потрібно підсилення. Костянтине, Рух не програє вже четверту гру поспіль, дві перемоги, дві нічиїх, і, власне, в матчі з Колосом взяли важливі такі три бали на виїзді. Перша команда Рух, яка перемогла Колос. От така безпрограшна серія, вона десь мотивує, додає якихось емоцій футболістам? І можна говорити про те, що вже характер переможці виховується, закарбовується? Ну, звичайно, тому що коли ти не програєш, а особисто мало пропускаєш, є впевненість. Але що от я б хотів замітити, що завжди від оборони захищати завжди трошки легше. І от що я погоджуюсь там креативо, тільки я б сказав, що хотілося б, щоб гравці Руха грали на куражі, щоб вони витворяли на полі, не боялися навіть помилитися, і щоб от був цей футбольний кураж такий. Тому що захищатися завжди легше. Всі команди вже вміють захищатися, захист вони вже трошки вже як кажуть, наладили. Вже розуміють, це видно, що робота тренера, дисципліна, тренерського штабу, там вже якби всі знають. От їм треба єдине, що почати грати на атаку та ще й пробувати на куражі. От і все. Ну що ж, минув це 23-й тур був української першої ліги. І хочемо, щоб зараз режисер нам показав турнірну таблицю, що ми маємо там. Ну, після нічиєї Рух ні не піднявся, ні не опустився. На один щабель, залишається на 11-й позиції. Ви вже казали, що наразі команда грає без завдань. Слава, наскільки складно грати без завдань? Десь мотивація знаходиться? Це залежить дуже важливо від тренерів. Тренери повинні мотивувати гравців. Головною мотивацією для гравців повинен бути сьогодні, напевно, майбутня команда. Якщо команда, ми знаємо, має амбітного президента, який буде ставити, віримо, найвищі завдання, це кожен з них повинен думати за своє майбутнє в цій команді, якщо людина хоче залишатися в цьому колективі і разом з командою чогось досягати. Мені здається, що це більше, ніж достатньо може бути мотивація, навіть більше, ніж просто здобування очків. Тим більше, що я раз повторюю, в даній ситуації, коли турнірна таблиця дає можливість десь спокійніше, без давління результату себе проявити. Ну і ще дуже коротко, наступний матч із Гірником Спорт, про Рух ще дуже-дуже коротко, давайте, проти Мазера буде грати, проти свого екс-тренера Рух. Додає вам цікавості цей факт? Мені особисто так, тому що, розуміючи, що Мазер працював в Русі, може, в нього теж якісь є амбіційні, там хоче доказати, справедливо, несправедливо. Тим більше я дивився гру його з Колосом. Йому навіть там стало погано, тому що він за результат переживав. Ну, говорить, що все добре, він вже відійшов, все нормально. І от мені самому цікаво, от як вони будуть зіграють цю гру. І тоді буде вже видно, чи дійсно вже команда набуває такої впевненості, що для них, в принципі, якщо Гірник, це не є такий якраз буде етап, який докаже, що вони вже стають стабільними до результату. Ну, а ми рухаємося далі. І, власне, також топ-тема, безпрецедентний випадок. Клуби першої та другої ліги протестують. А все тому, що ПФЛ без погодження команд прийняли рішення, що з наступного сезону усі матчі чемпіонатів будуть проводитися м'ячами фірми «Селект». ФК «Рух» став ініціатором створення відкритого листа на ім'я директора ПФЛ Сергія Макарова. Одразу 11 клубів першої ліги та 2 клуби другої ліги підписалися під зверненням до футбольного чиновника і вимагають, аби професіональна футбольна ліга переглянула це рішення. З цього приводу й маємо коментар президента футбольного клубу «Рух» Григорія Козловського. Давайте послухаємо пряму мову.
зараз 2019 рік, такі рішення, пане Макаров, не приймаються так. Потрібен діалог, потрібно людям дати м'ячі протестувати, і потрібно зрозуміти, а що клуби утримують, окрім того, що там, що ми зобов'язані грати цими м'ячами. Я розумію, що ви утримали з цього там, чи утримаєте з того, що ми будемо грати. А я не розумію, що клуби отримують. От будьте добрі, до тих пір, поки клуби не протестують дані м'ячі, до тих пір, поки клуби не зрозуміють, що їм, яка вигода в кожного клубу у тому, що вони будуть грати цими м'ячами. І тільки після того, як клуби проголосують абсолютною більшістю, я думаю, тоді це питання буде доречне. Ну, який селект? Я розумію, що для мініфутболу, може, він хороший? Ну, я вас прошу. Ну, мало того, що ми полів не маємо, зараз ще хочуть в нас м'ячі забрати. Так, знаєте, так заберіть асфальтом, що закатайте, та й все. Ну так добийте вже нас, пристрільте, та й все. Ну і на тому кінець. Ну, може, хватить іздіватися. Знаєте, не можуть нічим допомогти, то хай хоч не мішають. Ну ось таку незвично цікаву ситуацію маємо у першій лізі, в першій, другій лізі, та це професійна футбольна ліга. Ростиславе, вже не перший рік у футболі. Чи були такі ситуації? Ну, чи... Та були різні ситуації. Зараз але чому зараз така виникла ситуація? Ну, але дивно, що тепер 19-й рік. Я погоджуюся, як не можете допомогти, правильно сказав Григорій Петрович, то хоч не заважайте. Ну, але це для мене це абсурдна, звичайно, ситуація. Тому що такі як організації, як професійна прем'єр-ліга, як УПЛ, українська прем'єр-ліга, це організації створені для того, щоб допомагати командам. Це не лише проведення змагань. Це повинен бути пошук спонсорів, це інвестиції, це допомога дитячо-юнацькому футболу. Ми взяли собі, домовилися, уклали угоду з якоюсь фірмою і сказали, ви будете грати тими м'ячами. Ми знаємо, що навіть м'яч, це так само, як бутси, це один з головних атрибутів для футболу. Навіть футболістів не заставляють грати в якихось одній марці фірмі бутс. Ти маєш право брати ті, які ти вважаєш за потрібне. Це так само, як забрати головний інструмент. Їм дослідити той м'яч? Ну, ще раз говорю, що це є дуже велика помилка, яка, ну, я здивований, я чесно, дуже здивований, що після такого досвіду роботи, з 96-го року, здається, існує професійна футбольна ліга, вже якісь є традиції роботи, якщо нема такої суттєвої допомоги клубам, то хоча б якесь таке толерантне ставлення повинно було би бути. Не знаю, хто ініціатор цього, чи само керівництво прем'єр-ліги, чи, можливо, професійної ліги, чи, можливо, федерації футболу. Це вже питання не наше, але в підсумку маємо то, я абсолютно погоджуюся зі всім, що сказав президент руху. Костянтине, ваша думка цікава також, ну, тому що така ситуація, 13 клубів, так, 11 з яких першої ліги, підписалися під цим листом, який ініціював футбольний клуб «Рух». Називається, одружили його так без нареченої. Клубам не дали протестувати ці м'ячі, і команди повинні грати. Тобто, примусово їм сказали, ви будете грати селектами. А якщо футбол грають футболісти, не чиновники, не навіть президенти, не тренери, футболісти, власне, грають м'ячами. І якщо вони хочуть грати іншими фірмами, кращими фірмами, чому їм насаджують, що вони повинні обов'язково грати селектом? Це взагалі нормальна ситуація, бо як зі сторони це виглядає, кулуарно відбулись домовленості між фірмою «Селект» в даному випадку та професіональної футбольної ліги, домовилися по контракту, не знаю, які там деталі всіх умов, але очевидно, що він вигідний ПФЛ, і прийняли таке рішення без відома клубів першої ліги. Ну, я згоден повністю з президентом руху. Розумні люди завжди домовляються. Скажу так, якщо тестувати м'ячі, це в першу чергу треба питатися футболістів, який м'яч добрий, який недобрий. Друге, просте. Я порівнюю м'ячі, це як, наприклад, говорять, є машини, є BMW і Mercedes, не буду рекомендувати. Є решта. Так само м'ячі. Є Nike, є Adidas і решта. І в першу чергу, якщо не то, що заважати, я взагалі, ну, видно, хтось комусь щось, чи вигідно, щоб гралося і селект, бо інакшому це не поясниш. Тим більше треба ж поважати людей, які вкладають кошти, які вкладають там здоров'я, емоції, і не запитати в них, чи вам підходить, чи не підходить. І можна навіть по-простому зробити, навіть як вони ж люблять приїжджати представників від ПФЛ, щось футболістів питати, якийсь опит. Так запитайте, якими м'ячами ви хочете грати. Як вони скажуть Adidas, Nike, тоді робіть якісь пропозиції для клубу. І скажіть, так, ми готові, от вам надати так, у нас є там якісь певні, як це сказати, певні акції. Справа в тому, справа, що якщо ви будете грати тими м'ячами, нас ця фірма забезпечить повністю Україну тим для дітей тим м'ячам. Тоді, я думаю, всі би клуби були б тільки за.
Футболісти і тренера навіть не пробували ці речі. Ще не потрібно забувати, що деякі клуби вже могли мати укладені угоди з якимись. Про це також говорив, власне, частину коментаря взяли президента, так? Тому що багато емоційно говорив президент клубу, ну і про це й говорили, що, можливо, деякі клуби мають контракти. Уклали угоди по формі, по м'ячах. А не може таки бути, що ще й клуби мають кожен свої тренувальні м'ячі, а тут же треба перекидатися на селець. Це тема цілої програми, більше на часу нам... Думаю, може Буцей на селект перейти.